Serqua, sen je mure, sen je budove, ali crkva se narod Boži. Bez Boha bo trio zibran moje imja, tam ja sred njih. Se misce, nekomu mistu ilmo, Jasne, vašimi modlitvami, modlitvami i srčim ljudi, ja pevni, što nema odnijeju crkvi u Toronti, ani ukrajinskoj, ani rimokatolickoj, stikti bilo prokazano verbić protiv tih 14 rokiv, існування цього місця. Стільки вербіч спільних і приватних. Коли тільки прийдете тут, людина кричить з вербічкою, підносить свою молитву до Божої Матері і отримує те, що потребує. Люди потребують спокою. А перейдете браму, що ви відчуваєте дивну силу. Це є Божа сила. Я тільки став уруддям посередником цього. Я ніколи не мав наміру будувати щось. Мав намір тільки подякувати Божій Матері за оздоровлення мого ока. І вже проходить 14 років. І мій зір незмінний. Не потребую жодних окулярів, хоч 13 років я потребував потрійних. І стільки людей за тих 14 років з різних країн світу переступили поріг до того святого місця. Як тільки ми поставили ікону Божої Матері, я з усім ігуменом Мироном обійшли і розмірили туди цей плід і засадили бучменом і сказали, це буде територія Божої Матері. І погляньте, довкола цього місця і позаростало, і пущене, а тут кусник раю. Цвіти, спокій, мир. І кожна людина, яка сюди приходить, вона відчуває любов своєї матері. І люди не відходять з цього місця розчаровані. Якби так було, прийшли би люди, подивилися, махнули рукою і пішли. Ні. А то чого? Не сталося і не стається. Не стається. Хто вас просив сьогодні прийти? Хто вас просив прийти тому 2 роки чи 5 років? Чи на самому початку? Але Божа рука Божої Матері завжди була наді мною. І це не моя заслуга, бо я давно вже міг би бути в гробі. Стільки мав випадків, а завжди ця Божа рука Божої Матері мене зберігає
до сьогодні. Я вже кілька років маю цукровичу. А цукровича перша річ нищить зір. А мій зір надалі незмінний. Вже 14 років. І лікарі явно славно твердять, що це правдиве чудо. Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Просіть і дасться вам. Стукайте, і двері відчинять. Я на 100% переконаний, що Божа Мати оборонить це місце і залишить його місцем молитви, миру, спокою і любові. Пройшло 14 років, ми ніколи тут не мали непорозумінь чи щось. Завжди люди приходять, допомагають, моляться і користають з опіки Божої Матері. Нехай цей мир, спокій і любов, що кожна людина тут відчуває, нехай вона бере зі собою, у своїм серці зберігає, передає своїй родині, дітям, внукам, сусідам, і нехай цей мир, любов і Боже благословення буде на цьому місці. Де є Бог, там нема гніву, там нема ненависти, там нема сварок, а якщо зайдеш, зараз перепрощаться і далі продовжається життя. Аж нехай ті думки збагатять наші серця, і нехай довір'я до Божої Матері і довір'я до молитви у терпіннях ваші спасете душі ваші. Нема життя, як у Бога задверми, без терпіння, без трудностей. Ні особисто в родині, ні в людині, ні в породинах, спільнотах, але де є мир, там є любов, там є прощення, там є Боже милосердя. І ми маємо тут дві важливі ікони. Ікона Божого милосердя, Фавстини, і ікона милосердя Божої Матері, яка збагатилася вчорашнім днем це приміщення. І нехай те Боже милосердя через руки Божої Матері спливає на всіх людей, на всіх грішників у цьому захитаному чолому світі, де всюди корупція, різні непорозуміння і так далі. Нехай Божа Мати простере свій умофор над цілою Канадою, над цілим Торонтом, і нехай це місце буде таким, не як я хочу, таким, як Божа Мати хоче. Не таким, як ми хочемо, а таким, як Божа Мати хоче, щоб воно було і залишилося і для нас, і для наших дітей, і внуків, і взагалі людей. I'm very happy to be here in this holy place, in this place, how many prayers every day happened during 14 years, how many molebens, how many rosary, how many other, how many procession in other
celebration happened in this place. This place is like one ship in the sea. When happened the accident, the first thing that I made it together with Father Superior Myron, we delimited that territory. This territory will be the territory of Mother Mary. Look. How many flowers, how many peas. It's a holy place. Thank you for coming in. Come to Mother Mary. This place in the beginning was mine because I put the statue to thank Mother Mary for the healing of my eye. It is places the memorial of gratitude, monument of gratitude of Mother Mary. In all the world know that there are this holy place. I will give a special blessing for all of you. I come here only because I am Canadian citizen. I need take care of my documentation and complete the required of the law. And I am every day I'm working in Brazil, but every day I thanking you, be praying for all of you. I am the unique person that have a right to defend this place. Thank you, Almighty God. Bless all these people through the intercession of Mother Mary. Heal the soul, the body. Give all graces and the peace of God. Be in your hearts, in your families, in your society. In the name of the Father, and the Son, Holy Spirit. Господи, помолимся. Господи Боже, за посередництвом Божої Матері, зісли своє благословення на всіх людей, які тут приходять. Нехай цей мир, спокій і любов буде в їхніх серцях, і ці духовні багатства нехай супроводять вас до ваших домів, щоб ви могли передати членам вашої родини і всім, і говорити про Христа, про Його любов, про Його милосердя, бо всі ми потребуємо Божої помочі, всі ми є грішні і потребуємо прощення, потребуємо покути і потребуємо Божої ласки. А Бог є повний доброти і милосердя. Як ми приходимо до Нього, то Він простягає свою руку. То ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І мир Божий перебуває в ваші серця назавжди за посередництвом Божої Матері. Слава Ісусу Христу! Oh,
Uh-huh.